Так, друзья, всем привет. Убрал очередную свинку. И я вам сейчас покажу, как я готовлю сало на продажу, кому интересно. Санька, давай. Да давай очеревок, потом обычный отсюда давай. Да. Сейчас я вам покажу, как готовится. Ну, как мы готовим, мы уже знаем. Короче, мы перебазировали сюда, потому что муха. И нам тут проще. Холодильник мы вот так сделали, сняли двери. Там кондиционеры дуют. И тут прохладно, хорошо на улице. Жарище, мухи летают, солнце. У нас тут хорошо. Холодно, прохладно. Мы тут сделали магнитики специально с дверей сюда переставили. И воно робит без дверей. Вот, допустим, если я магнит уберу, вот, це я з дверей зняв, він не робитиме, кондьори не дутимуть. А так я віддільно їх відкрутив, ставим і все працює. І також ж, от, всі повністю задочки, вирізочки, все у нас, ребрышки, мобрышки, все чин-чинарем. Все, готовим сало, дивлюся. Для сала ми з Санею зробили отаку досточку. Я зробив по розміру одної половинки під черевка, щоб мені удобно було. І все, і займаюся. От дивлюся, ага. От. Хороше, отлично. І ложу сюди. Давай следующий. І так потихоньку. Ні, по черевок потім. Саня ще не знає, де почерьовок, де все, вже 10, оце 10-ту, що ми з Санею зарізали самі, і він ще не знає, де почерьовок. Ну нічого, я думаю, воно со временем. Воно все сливається. В нього все сливається в глазах. Давай. Так, це у нас шия, виходить, ось тут шия. Шию я убираю таку часть, і ми її продаємо чуть дешевле, я її сюди положу, чуть дешевле, хто запікає. А ці всі отак, обично, от. Отак от. Тоже сюди. Це сало без м'яса, те, що йде дешевле. Ціни у нас такі самі, як і були до війни, нічого ми ціну не піднімали. Тобто, які були до війни, такі і зараз ціни. Ну, хто у нас бере, ті самі люди знають. Це теж шию вбираємо сюди віддільно на запікання. А далі ріжемо, як звичайне сало. Ось так от. Ось так. Пік. І сюди ж теж його отак от. А тут уже по перебираючи, кому там що треба. Так, цей тазик готов. Перегружати не будемо. Я зараз його нікуди не возю, воно все тут. Ось мій столик, що я робив. Казали, що він слабий, ножки слабі, поламаються. Все, робота служить. Результат такий, як треба. Давай далі те. І що у нас? І оці? Ага, це. Так, ось задню задка. Отаке воно не зовсім понятне. Це ось обрізаємо зразу. Отакий жирок обрізаємо. І гоню зразу лентами отакими. Отакі от ленточки у нас виходять. А ці гострячки теж отак. Пик. І отак от ми доскладуємо. Що там у нас? Ще один кусок. Це теж заднього задка. Теж робимо таким методом. Тут підравнюємо, де некрасиве. І теж убираємо так же само. Так же само. Ну, а тут теж вирівнюємо, бо некрасивий крайок зробимо красивий.
Вот бачите, тут шкурой трохи не вийшло. Ну так я теж забираю. Так, є. Цей ящик, куди ти, Сань? Сюди є. Давай. І давай новий ящик на подчерьовок. Давай. Так, подчерьовок. І от зачем досочку таку ми зробили, щоб було понятно і удобно крутити по-всякому, як тільки треба. Обрізаємо, де тут що лишнє, якийсь жирок остався внутрішній, його обрізаємо. Оце ось обрізаємо. Де що таке лишакове, все убираємо. Так, і далі починаємо. От так виходить. Вот так. І кладемо ось сюди, ось таким макаром. Це перекрутимо, щоб... Ось, мені з чим удобно, я розкрутив, як мені треба, бо доски попірок не дорізає воно до кінця. І легенько, чик, чик, де не дорізав. Ось так. Сашко теж учиться зараз різати, так що хто дивиться з 1 травенська, я думаю, скоріше всього, він буде там, ну, забойщиком, як і Андрій, теж буде, да, Сань? Ну, учиться поки. Сьогодні він сам внутрішності витягував при розділці, ну, потихоньку. Набива руку. Я ж вам казав, що Сашко – це конкурент Андрія. Ніхто ж мені не вірив, сміялися. А зараз вже тепер ніхто не сміється. Плаче, так. Да. Отак от. Ось, покажи, Вік, яке воно ще. Отак воно все виходить. Дивіться, яка почерьовина. Почерьовок просто обалденний. І оцей край самий такий, він погано розрізає, та я його так не спіша. Мені спішить нікуди, я сам собі хазяїн. І отак само ж і крайок це так раз. І так само. Два. Ого, тут прям одне м'ясо. І так само два. Ось. Це з одного вийшло, з одної половинки почерьовини. Ось така красотища. Я його вбираю, цей тазик сюди, наверх, а новий беру. І зразу сюди. Давай, Сантьяго. А ми потім ящики можемо і туди поставити, щоб охлаждалося. Тобто без різниці. Дивлюся, що тут. А тут в мене крайок не дуже красивий, то його
підрізаю отак. Чуть-чуть, небагато. І це обрізки теж. Теж забирають хорошо. А, це виходить, що він пищить. А, злетів магнітик, бачите як? Злетів магнітик і виключився холодильник. Так, поїхали далі. Вот такой вот кусок. Вот такой вот кусок. И так само сюда его. Де не дорізав, прохожу заново. Отак. І так само сюди. Так само. Сторону сюди. Так. Сашко вже все дивиться і все учиться. Йому вже скоро їхати Сашкові. Поїде, дасть Бог. Якщо в нього все там вийде по його личним ділам, то Сашко уліпьотує відсюди. Каже, все вже. Опыту набрався. Поїду там. Нагостювався, так. Да. Такі від куски. Нездорові. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, нормально. І це, мабуть, на три, так? І от дивіться, як виходить. І все. Оце проїзд. Отак ми готуємо сало на продажу. Не спіша. Потихоньку сюди не влазить. Отак буде. Отак виходить сало на продажу. Важили, що там треба. От, к примеру, треба вам кусочок сала. Раз. Отак. 125. На 130 гривень 63 копійки. Ну, 130 гривень. Кому треба. Без 63 копійок. Отак. І це теж вбираємо. Можемо його сюди поставити. Цей почерьовок, другу половинку, теж сюди. Тут треба шапку одягати, холодно, дує. Аж дуже. І потім дивлюся, що вже все. Беру тряпочку, Саня мені подає. Він за кадром. Не обращайте манікюр, це у Сані. Эти всі кусочки у нас є спеціальні ошметочки, де вони? Ага. Ошметки тут, і ці всі ошметки, що я набрізав, кидаю сюди в ошметки. Ну, в обрізки. Не ошметки, а обрізки. Сальні обрізки. А це два кусочка
положу сюди наверх, ми за них знаємо. Це те, що біля шиї, воно таке жорстеньке, тобто його тільки в духовку. Теж продаємо дешевле. Потім дивлюся, що як. І витираю досточку. Витер начисто. І все. Потім, як дуже піде, то, ми то її зараз помиємо водою, просто що води нема. Потім, як уже підноситься трошки, пройшлися шліфувальним кружком. І опять там на скільки то, на місяць хватить. І все, убираємо досточку сюди. От і приготовили. Сало вже готове, все кусками, м'ясо. Зарані ми все вирізали, всі кості відділили, тобто все в нас м'якоть, вся без кості. Кості віддільно, все коротше віддільно. Забираю свій ножик хвальоний і забираю свій мусат, теж хвальоний. Уношу його, вожу його в кабінеті, туди в сарай, до наступного процесу. Кого будемо пускати на м'ясо, то есть. От, бачите, як воно тут зроблено? Получається, вверху два кондиціонери. І кондиціонери ці втягують туди гарячий воздух, а відсюди от дує холодний воздух. Прям дуже холодний. Тобто вони не сюди дують кондиціонер, вони втягують гарячий, а холодний оттуда. І отак от викладуємо, якщо нам щось треба. Іменно так і виходить. Тобто самі кондиціонери вони втягують гарячі, а випускають внизу холодний воздух. І отак, якщо треба, порозважували і все. Коротше, все отак відбувається. Ось. Отак. Все акуратно, красиво, чистенько і уютно.